Є книжки, які треба тільки скуштувати. Є такі, які краще проковтнути, і лише деякі варто розжувати та переварити. Френсіс Бекон, англійський філософ. Якщо ви знаєте кухню вітчизняної економіки, вам легше приймати правильні рішення. Вітаю вас. Вседисуща корупція, тотальне ігнорування законів, практична відсутність судової системи. Саме в таких умовах доводиться виживати рядовому українцю. Як наразі захистити свої права? Про це поговоримо сьогодні на нашій діловій кухні. Дивіться у програмі, чому на мешканців квартир борги ЖЕКу переклали. Конфлікт з роботодавцем, куди звертатись. Обережно, фальшиві поліси автоцивілки. Як захистити себе від фінансових афер. Вклади ВТБ. Впевненість кожного дня. Увага! Ставки збільшено. 22% річних у гривнях на 4 місяці. ВТБ Банк. Великі переваги. Спершу відключити гарячу воду, з приходом морозів відмовити в опаленні і врешті-решт погрожувати вимкненням електроенергії. Це не про наїзд рекетирів. З такою політикою енергетичної компанії довелося зіткнутися мешканцям декількох багатоквартирних будинків у Києві. У попередній серії в столиці 21 будинок і 3 гуртожитки, які колись належали заводу «Радар», опинилися на межі виживання. Ще з літа приватне підприємство «Київенерго» припинило подавати мешканцям гарячу воду, вимикало електроенергію, невчасно почало опалення. Причина – борги у кілька мільйонів гривень. Мешканці будинків створили ініціативні групи і провели свої розслідування. З'ясувалося, що підприємство «Наш дім», яке обслуговує згадані будинки, перерахувало кошти не за призначенням. Сьогодні за вікном листопад, а мешканці будинків, які обслуговує «Наш дім», залишаються заручниками ситуації. Ви прекрасно розумієте, для чого робиться банкротство? Щоб щось поймати. Імеються дома в государственной собственности, имеется большое количество жилих, отличных помещений, нежилих, которые здаються в аренду, а это очень серьезные деньги. А мешканці будинку на Червонозоряному 126 заручники двічі. Ми належимо одному ЖЕКу, платимо кошти одному ЖЕКу, а комунальні послуги частково в плані опалення гарячої води отримуємо від другого підприємства. А між ними ще є конфлікт, можливо, якийсь з грошима. А ми заложники цього конфлікту. За словами представників ініціативних груп, «Київенерго» заблокувало рахунки ЖЕКу і погрожує в разі непогашення боргу відключати надалі й електроенергію. Спілкуватися з нами і запропонувати своє бачення виходу із ситуації в «Київенерго» не захотіли. Подивіться, вам поінформуємо, добре? Чому виникла заборгованість і куди поділися гроші з рахунків ЖЕКу, ми намагалися з'ясувати в головного бухгалтера підприємства «Наш дім». Ця людина точно повинна знати, куди йшли кошти. Герої нашої драматичної історії почали оббивати пороги столичної адміністрації. Вони просять місто взяти їх на свій баланс. Передача цих будинків і гуртожитків до комунальної власності може бути тільки в двох випадках. Перше, в план санації мають включити передачу цих будинків і гуртожитків до комунальної власності, або має бути прийнято рішення про ліквідацію цього підприємства. Київська міська державна адміністрація, на жаль, не учасник взагалі цього процесу де-юре. Де-факто ми ініціюємо передачу цих будинків, гуртожитків до комунальної власності. На сьогодні передача будинків на баланс міста у планах санації не значиться. Питання банкрутства ЖЕКу теж висить у повітрі. Тому стурбованість людей зрозуміла. Поки що його не оголосили банкрутом, значить воно так буде і висіти. Але у цей момент, поки йдеться стадія банкрутства,
От, вони ж розпочинають дерибан повний, абсолютно. Вони стараються, звичайно, Переславлянська 34 – це центр міста, палац культури Україна. От, вигідне місце, будинок або знести, або перелаштувати на готель. Але життя йде, і поточні комунальні рахунки все одно потрібно сплачувати. Нашому дому було запропоновано для того, щоб не виникали ситуації, при яких комусь захочеться оплатити, відправити гроші на невідомі рахунки, було запропоновано до сьогоднішнього дня, був даний термін, заключити договір з головним інформаційно-обчислювальним центром ГІОЦ на розщеплення платежів. Це означає, що гроші, які мешканець платить, автоматично розщепляються на виконавців послуг, які приймають участь в обслуговуванні будинку. За гарячу воду, за холодну воду, за електроенергію, за обслуговування ліфтів, за електроенергію для ліфтів і так далі, тому подібне. Тобто є перелік. По такій схемі через ГІОЦ проплачують 95% будинків міста Києва. І ні в кого не виникає питання, де пропадають чи зависають гроші. На момент монтажу нашого сюжету такого підписаного договору не було. В умовах комунального колапсу, бюрократії, бажання колишніх і нинішніх керівників нашого дому нагріти руки, цинічності бізнес-структури в особі «Київенерго», мешканцям будинків залишається тільки виживати, якщо зможуть. З тотальним порушенням прав доводиться стикатися не тільки на комунальному рівні, а й на роботі. Відстоювати тут свою позицію важче, адже знайти однодумців у боротьбі з протиправними діями начальника непросто. Що ж робити в такій ситуації? Про це ми поговоримо з керівником проєкту «Ти і право» Федерації профспілок України Анатолієм Башловкою. Анатолій Башловка – відомий український адвокат та громадський діяч, віце-президент Української юридичної колегії, керівник проєкту Федерації профспілок України «Ти і право». Виступає проти порушення прав трудящих і послідовно бореться за зростання ролі профспілок у соціальному діалозі. Вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть нашим глядачам, що це за проєкт «Ти і право» детальніше. Проєкт «Ти і право» був організований і започаткований Федерацію профспілок України як безкоштовна правова допомога людям, які потребують в первинній юридичній допомозі. Тому кожен громадянин України, а особисто член профспілки, може позвонити на гарячу лінію «Ти і право» і безкоштовно отримати первинну юридичну допомогу. А з якими скаргами звертаються найчастіше? Це трудові правовідносини, порушення прав людини на працю, соціальні виплати, пенсії. Також дуже багато звернень іде стосовно банківській сфери, тому що дуже багато людей мають кредити, мають заставне майно, і подекуди банки ведуть себе не дуже коректно до своїх позичальників. Ну, мені здається, що одне з цих питань, мабуть, затримка зарплати, оскільки так, це трапляється так, досить часто. Так. Наскільки часто звертаються люди з цим питанням, і що ви їм радите робити, коли роботодавець не виплачує вчасно зарплату? Перший механізм впливу на роботодавця, я б, звичайно, хотів сказати так, як це гаряча лінія Федерації профспілок України, це звичайна профспілка. Ну, на жаль, не на всіх підприємствах є профспілкові організації, і тому людина має можливість захищати свої права сама. Тому є є державні механізми врегулювання цього питання. Перше з них – це інспекція праці. Міністерство праці і соціальної політики. Це орган, який існує для того, щоб якраз і врегульовувати питання затримки праці з інших факторів, які пов'язані з питанням, зв'язаних з виплатою заробітної плати, а також і умов праці. Друге, є орган, який треба використовувати, це органи прокуратури, тому що в більшості своїй можна впливати на роботодавця через кримінально-процесуальний кодекс, кримінальний кодекс, коли ми бачимо, що не виплачується зарплата, а для того були підстави, прокуратура може зреагувати і відкрити кримінальну справу. Тобто писати в прокуратуру? Так, так, так. Ну, ще радять звертатися до суду, але людина отримує зарплату і посилання до суду виглядає, досить часто кажуть, як знущання, оскільки грошей так немає, а судові витрати досить великі. Знаєте, ви правильно кажете, є механізми, які передбачені державою, що людина може захищати свої права.
Коли є профспілкова організація первинна на підприємстві, то вона на себе бере. Вона бере, по-перше, на себе, і профспілкова організація є більш широкий спектр впливу на роботодавця. Наскільки я знаю, ще одна категорія, яку намагаються дискредитувати роботодавці, це жінки, які сидять в декреті з дітьми. Я закликаю всіх, які стикають людей, які зіткнулися з цією проблемою, звертатися до нас, і ми знайдемо, як поставити на місце таких нерадивих роботодавців. Якщо в людини виникла така проблема, як їй вас знайти, куди звертатися? Ви знаєте, у нас існує безкоштовний 800-й номер, який людина не платить ні за телефонний дзвінок, ні за консультацію, ні за що. Тобто вона може звернутися цілодобово. Це номер 0800-21-22-23, легко запам'ятовується. Задати свої питання, оператори опрацюють, юрист підготує відповідь, оператор зробить зворотній зв'язок, і людина отримує відповідь на своє питання. Ну і ваша головна порада нашим глядачам? Знаєте, основне, треба вірити в те, що ви можете перемогти. Добре, дякую вам за участь у нашій програмі. Як боротися з нечесними комунальниками та роботодавцями, ми розповіли. Далі поговоримо про актуальні питання для тих, хто за кермом. Щодня по дорозі з дому на роботу водії стикаються з численними проблемами – неякісними дорогами, хамством з боку інших водіїв та інспекторів ДАІ. Однак справжньою перевіркою на міцність нервів і гаманців може стати ДДП. Про те, як поводити себе з працівниками ДАІ або після ДТП, написано чимало. Популярний мобільний адвокат Володимир Караваєв вважає. Водії мусять знати, як себе поводити в спілкуванні з працівниками Державтоінспекції, володіти документацією. Особливо, якщо врахувати безграмотність деяких даїшників, які часто не можуть навіть правильно сформулювати причину зупинки. Але власникам авто варто подбати про себе не тільки озброївшись знаннями із протокольного життя, а й на етапі вибору страховика. Адже саме він у разі настання страхового випадку повинен забезпечити учасникам ДТП належне відшкодування. Для цього достатньо звернутися до моторного транспортного страхового бюро. На сьогоднішній день моторне бюро – це 85 асоційованих членів, 13 повних членів, це які мають право в системі міжнародного страхування «Зелена карта» предоставляти услуги. Поэтому можу сказати, що всі вони виконують требования по фінансовим показателям і є членами моторного бюро України. Громадські організації, які моніторять діяльність страхових компаній на ринку, тим часом складають власні рейтинги довіри, звертаючи увагу на відгуки клієнтів і на ту статистику, яку не приховує саме бюро. Наступний етап – виконання зобов'язань страховиком. Головне, що треба пам'ятати – страхова компанія – неблагодійна організація. Крім того, численні афери самих клієнтів змушують страховика бути надто прискіпливим. Чесним автовласникам, що потрапили у ДТП, радять запастися терпінням і виконати наступні дії. Клієнт обратився в страхову компанію в соответствии з установленими нормами закону, тобто в письменной формі, в течение там, 3 днів він уведомив страхову компанію, а страхова компанія мовчить, як риба об лед, в течение там нескольких місяців. Так от, не треба чекати цих нескольких місяців. Якщо у клієнта є доказательства того, що він обратився в страхову компанію і місяць пройшов, він вже має право захищати свої права путем либо попытки внесудебного решения спора, либо судебного решения спора. Інша проблема, з якою може зіткнутися застрахований автовласник – поліс-підробка. Такими іноді спекулюють сумнівні страхові агенти. Втрачені або вкрадені бланки, які викреслили з реєстру активованих, сотнями блукають чорним ринком автострахування. За минулий рік, да, було 22 тисячі. В этом году за 8 месяцев мы видим 64 тысячи. Но нужно уточнение, потому что есть серии полисов, которые уже не используются, не могут быть использованы. Это АА-серия. Сегодня моторное бюро проводит инвентаризацию у страховых компаний. Поэтому большая часть из них вносится в базу данных как
скажімо так, потерян. Но на самом деле они то есть, и они будут сданы. Як перевірити поліс автоцивілки на справжність? Дуже просто. Потрібно ввести серію та номер бланку на сайті Моторного транспортного страхового бюро. База даних постійно оновлюється. Та проблема, на жаль, в самих водіях, які провокують обіг фальшивих полісів тим, що купують їх, забуваючи – скупий платить двічі. Самостійно бігати по всіх інстанціях і відстоювати свої права – справа не з легких. Інколи без допомоги професіоналів просто не обійтись. Тему захисту прав продовжуємо обговорювати з нашим наступним гостем. Андрій Семидідько – засновник і керівник приватних підприємств. У бізнесі з 1998 року. Після рейдерської атаки на власне підприємство створив Антирейдерський союз підприємців України. Єдину в своєму роді правозахисну організацію, що допомагає протистояти рейдерським атакам та бандитським нападам. Життєве кредо – робити, що маєш робити, а інші нехай думають, що хочуть. Вітаю вас на нашій діловій кухні. Чимало експертів прогнозує, що незабаром курс гривні знову почне падати. І така картина відома нам з 2009 року, що банки можуть знову переглядати умови кредитних договорів. Що робити в цій ситуації людям, якщо таке буде? В законодавстві, в принципі, запрещено пересмотр условий, на яких брався кредит. Конечно, сейчас все-таки больше лояльное законодательство в сторону как кредитных учреждений, то есть банков, кредитных спилок, и поэтому оно более лояльно подыгрывает им, как крупным носителям финансовых ресурсов. Вот. Физлицам сложнее, юрлицам сложнее, но в любом случае необходимо, если какие-то попытки будут изменения договорных условий, необходимо выходить на переговоры, все-таки оглянуться и найти нормального себе такого бывалого юриста-адвоката, который проконсультирует или же придет в банк и поможет вместе с вами выйти на переговоры, на переговорах, участвуя на переговорах, поможет сформировать свою позицию и защитит вас, ваши интересы, в отличие от банка. Що робити, якщо людині почали телефонувати колектори і жорстко пресують його? Зранку до ночі дзвінки, ну і так далі. Тобто відома практика після кризи 8-го року. Да, то есть, я думаю, ми всі, вся страна пройшла через такі дзвінки, починаючи від каких-то там задовженості в 20 гривень якогось телекомунікаційного оператора, закінчуючи там якимись бытовими кредитами, які були взяті, і потім там, или, там сложності були при виплатах, і був цей кредит перепродан, і оказався в руках колектора. Есть практика, и уже такая, если статистику вести, то у коллекторов такое, как приступы активности, да, то есть они повторяются там раз в два месяца, раз в три месяца, то есть мощные звоны, мощное давление, там неделя, две, три, звонки, смс-ки, письма какие-то приходят, потом пропадают. Вот. Потом это ведет подведение итогов, кто отреагировал, с кого они все-таки смогли выжать денег. Да? Потом начинаются следующие звонки. Но они потом с периодичностью затухания идет. В любом случае необходимо понимать, что есть срок давности. И я так и уверен, что банк, любой банк, имея еще кредит, выдав кредит, он еще сам занимается, его сотрудники занимаются там год, два, три, до тех пор, пока не проходят сроки давности. После этого они уже перепродают его коллекторам. А срок давности? Три года. Три года, и в таких случаях, я не говорю, что не платите по кредитам, или платят, там, долги платят только трусы, да? Надо понимать в каждой конкретной ситуации, какие есть правовые основания тебе звонить, тебя теребить и с тебя получать эти деньги. А что показывает практика? В какой способ все-таки украинцы найчастіше защищают свои права? Реструктуризация – это первично. Суд, в любом случае суд. Судебное решение позволяет зафиксировать ту договоренность, которую, потому что банку на определенном этапе они выходят на переговоры и подписывается мировое соглашение, которое регулирует долги.
Не надо бегать, ни в коем случае не надо бегать. Ни в коем случае не надо там не прекращать поднимать телефон, если звонят из банка. Какие бы ни были сложные жизненные обстоятельства, в любом случае необходимо сохранять внутреннее спокойствие, понимая, что ты прав, что жизнь все-таки надо играть в длинную, не в короткую. То есть нет сужения, там выхода нет, ай-яй-яй, страшно. Да? То есть есть в любом случае, сейчас у тебя изменятся условия, найдется работа, как-то изменится твое фінансове состояние, но долг буде оставаться, і його треба закривати. Ну і головна ваша порада нашим глядачам. Надо учитывать и надо понимать то, что кризис – это время для старта. Знать, что черная полоса, белая полоса, бывают затяжные полосы черные, но белая полоса в любом случае придет, и она будет длиться долго. Дякую вам за такий оптимизм и дякую за участь в нашей программе. Спасибо. У нашій країні в разі виникнення проблем покладатися можна на себе, родичів, знайомих, сусідів, просто небайдужих людей. Держава в цьому переліку не значиться, вона, як правило, по іншу сторону барикад. Тож рецепт успішної боротьби за свої права в Україні простий – єдність та юридична грамотність. Бувайте здорові! Вклади ВТБ. Впевненість кожного дня. Увага! Ставки збільшено. 22% річних у гривнях на 4 місяці. ВТБ Банк. Великі переваги.